Ми продовжуємо стежити за ремонтом даху на погорілому будинку на проспекті Єворницького, 74. В одному із останніх випусків ми поінформували про недолуге будівництво даху. Залишити це на самотік, звісно, не могли. Тому за роз'ясненнями звернулися до заступника міського голови Михайла Лисенка. Чому після 4 місяців робіт у мешканців не дах, а сито? Він підтвердив, що покрівлю не перевіряли спеціалісти і за роботу компанії-підряднику поки що не платили. Тому наступного тижня разом із журналістами знову завітають із ревізією. Учитывая социальный резонанс этого объекта, я сказал подрядчикам, что оторву голову за любой шов, за любую дырку. Я туда приеду, пересмотрю сам. Пока лично я у них работу на этом доме не приму, они ни копейки денежных средств не получат. Пусть жители не переживают.